Дитячі малюнки на асфальті, збір люмінесцентних ламп, святковий ярмарок, кінопоказ під відкритим небом – все це представили на Дні сталої енергії. У Глухові відзначили Європейський тиждень сталої енергетики. Зранку відбувся велопробіг у центрі міста. До нього долучилося близько 30 глухівчан. Це школярі, вчителі та молодь, яка підтримує здоровий спосіб життя. Марина вперше бере участь у велопробігу. Мені дуже подобалось. Мені здається, це дуже хороша ідея – приобщати молодь до здорового способу життя. Яка була траса? Розкажіть. Ну, було не складно. Єдине, що машини потрібно було акуратнее быть, но было интересно. Старались ехать быстро. Сначала поехали на 100-метровку, потом к водонапорной башне. Ну, сделали круг, приехали сюда. Я не так часто приймаю участь в таких змаганнях, але емоції надзвичайно просто зашкалюють. Мені дуже-дуже сподобалось. Я думаю, що це ми візьмемо собі на заміточку і будемо обов'язково повторювати і навіть виступати ініціаторами таких змагань, квестів, флешмобів, тим паче з такою дуже важливою метою зберігати навколишнє середовище і переходити на використання альтернативних джерел енергії. У Глухові Дні сталої енергії відзначили вперше. Ми вкотре хочемо нагадати нашим глухівчанам, що треба здавати батарейки на утилізацію, що треба здавати ртутні лампи, треба вчасно виключати світ, коли виходите з дому, треба закривати кран, щоб він не капав. Це все нам допоможе зберегти нашу енергію, енергію і сонця, і води, і природних ресурсів. Нагадаю, у Сумах також нині тривають Дні сталої енергії, розпочали відзначати біля Альтанки 5 червня. Там улаштували велопробіг. Маргарита Сахно, Віктор Лапченко, на часі новини.